Уважаемый Андрей Артурович, для меня пример вы главный. Подражаю вам во всем. С днем рождения, наставник! Счастья и добра в ваш дом. Все житейские тропинки пусть к успеху вас ведут. Пусть удача без заминки легкий к вам найдет маршрут. Пусть ваш лидерский характер будет только лишь крепчать, а идей шикарных хватит, чтобы целей достигать. И я передаю слово партнерам с разных стран, разных городов нашего огромного мира с самыми наилучшими, самыми добрыми и искренними пожеланиями в ваш адрес. Андрей Артурович, Зодрус Муборак Боша. З днем народження, Андрію Артуровичу, бажаю вам щастя, бажаю вам миру, бажаю вам, щоб на вашому шляху завжди були самі найгарніші, самі добрі люди для спілкування. Ви допомагаєте багатьом людям на планеті Земля. І це є ваш великий досвід, яким ви з нами ділитесь. І в ваш день народження я бажаю вам здоров'я, щастя і щоб все те, що ви робите для людей, воно завжди здійснювалось. А ми будемо вам у цьому допомагати. Дякую за все, що ви робите для нас. От усей души хочу вам пожелать вялизного счастья. С днем народжения, Андрей Артурович! Dargais Andrijs, sveicam dzimšanas diena, novēlam plānim un vēlmiem piepildīties. Sanciņšus uzvariet, bēdas uztrukumus nepazīst. Uztūcieties kolektīvam, būt jaunam, lieliskam, enerģiskam, veiksmīgam. Андрей Артурович, амулем газ. Sehr geehrter Herr Schauer, wir gratulieren Ihnen herzlich zum Geburtstag und wünschen alles Gute. Ырлых-сывлых, телей, анажу, варамгунжул, юраду. Андрей Артурович, йом уледет самиях. Құрметті Андрей Артурович, туған күніңіз құтты болсын. Чачи-мачи маркетинг, Андрей Артурович, арситенг покшумбрачи. Сегодня у нас Андрей Артурович ефтикесімені. Қадірлі Андрей Артурович, сені туған күн білен құтлаймыз. Құдай сені нәсіп берсін. Құдай сені ярдам берсін. Біз сізні яратамыз. Игия Евтихия Кехара. Alles Gute zum Geburtstag, Андрей Артурович. Шановний Андрій Артурович, нехай у день народження збудуться найкращі мрії, виникнуть сміливі плани, діляться рішучі події, добра і процвітання. З днем народження! Lieber André Arturovic, ich gratuliere Ihnen herzlich zu Ihrem Geburtstag. Ich wünsche Ihnen viel, viel Gesundheit und viel, viel Erfolg in seinem Leben. Андрей Артурович, з днем народження вас! Андрей Артурович, nuoširdžiausiai jums sveikinimai nuo mano komandos gimtadienio proga iš Lietuvos, Latvijos ir Estijos. Андрей Артурович, շնորհավորում եմ ծննդյանը տոնը, ցանկանում եմ երկար ու երկար նորանոր հաջողություններ. Kallis Andrei Arturovich, teil on täna sünnipäev. Kui otsid päikest ja üles leiata, siis murra kilde miljoneid ja ümberringi külva neid. Maailm, sest valgemaks nii saab ja akadeemia laeva õigel kursil hoiab. Күнде Андрей Артурович. Күн сирин көрбүт, төрөбүт күнгенен итетик истиңне кагырдалибин. Барабын үтө дорубияны, рас халланы, үләр үрдүктен үрдүк сетихилери, басын аларын барда тола турдуннар, рас тапталы, иллэх, әйлэх, уйгу биян, жаллах алавы. Ондата Андрей Артурович, турхам турортне хабодар амаршалжа, бейдетне эгуринкие, хижи бэхэм ажалтне хода орокшате, алтын мунтне Абдырара хальцаржа дорыжа, зондо хамхамтажа хода орокшате япатне болтгае. Lugupeetud Andrei Arturovich, õnne teile soovin kevad tuultega, linnulaulu ja lillede aroomiga, päikesekiirte hellituste ja vihmapiiskade värskusega. Õnne ja edu akadeemia roolihoidjale. Maie Lind, Põltsamaalt, Eesti. Урматтуу Андрей Артурович, сиздин туылган күнүңүз менен сизге узун өмүр, чың ден соолук, үй бүлөлүк бакыт каалайм. Я ему Симей щиро від серця, з ним народженням радісним таким. І на вашу любов відповідаєм. Ми добро строїмо разом з вами. Андрей Артурович, туған күніңіз құтты болсын. Деніңіз сау болсын. Корпорация Success Together миллиард компанияға айналсын. Бақытты болыңыз. Шановний Андрію Артуровичу, з днем народження щиро вітаємо вас.
Честит рожден ден, Андрей Артурович! Нека Вселената ви дари с дълъг живот, отлично здраве и много енергия, за да продължите вашата мисия за благото на обикновените хора. Бъдете щастлив и обичан от всички хора, чието души сте докоснали. Благодаря ви за всичко. Gerbiamas pasaulio širdžių karaliau Andrėjau Arturavičiau. Jūs esate mylimas viso pasaulio žmonių, nes jūs juos sveikatinate, jūs suteikėte jiems laimės, džiaugsmo, pozityvo, tikėjimo. Jūs esate sėkmingas ir laimingas žmogus. Jūs žinote, kad Titaniku plaukė visi laimingi, bet ne visi buvo sėkmingi. Jūs Dievas apdovanojo ir sėkme, ir laimė. Didžiuojuosi, kad esu jūsų kompanijoje, linkiu jums kuo daugiau sėkmės, kuo daugiau naujų atradimų, kuo daugiau gerų, teisingų sprendimų. Mylime jūs, apkabiname ir linkėjimai iš Lietuvos. Поважаний Андрій Артурович, привітання з Білорусі. Щиро віншуємо вас з днем народження, а я ще запрошаємо вас до нас. Будьте гостем ви у нас. Калі ласка, калі ласка, калі ласка, калі ласка, вам жадаем жить 100 годов, а здоровья 40 пудов. Калі ласка, калі ласка, калі ласка, калі ласка.